10 сертифікатів на газ по 1000 гривень, 10 пледів та 10 термокружок знайшли своїх господарів за підсумками акції «Вигравай 1000 гривень на газ» або «Теплі подарунки» від ТОВ «Закарпатгазбуд», яка стартувала 5 грудня 2020 року. А 31 грудня обрали за допомогою сервісу «Рандом» 30 переможців, серед яких було додатково розіграно 3 сертифікати інтернет-магазину номіналом 2000, 1000 і 500 гривень. Насправді дуже приємний сюрприз. Тому що вигравати, я думаю, завжди всім приємно. Ми отримали сертифікат від «Закарпатгазу» на 1000 гривень на газ і від інтернет-магазину «Розетка» теж на 1000 гривень. Я дуже задоволена. Виграв 1000 гривень на газ. А кому не подобається? Радісно було на душі, коли сказали Михайло Васильович, будуть подарунки. Велике спасибо вам. Є радість хоч трохи на душі щось, що хтось думає за старших людей. Це мені подобається, це якраз мені підходить, це тепленьке. Крім Ужгородщини, подарунки дісталися переможцям з Мукачівщини, Берегівщини, Тятівщини та Хустщини. Загалом у новорічній акції взяли участь понад 7,5 тисяч краян. Близько 7,5 тисяч закарпатців прийняли участь в новорічній акції від ТОВ «Закарпатгазбуд». Учасниками цієї акції стали всі ті споживачі, які сплатили рекомендований платіж за газ у грудні 2020 року. Щиро вітаємо всіх переможців, дякуємо всім тим, хто прийняв участь в акції. Нехай тепло та енергія будуть з вами весь наступний рік. А у новому 2021 році на споживачів послуг ТОВ «Закарпатгазбуд» чекають нові акції та розіграші.